20 травня у Фіша. Приїхали циркачі. Треба атлетівців зводити сюди. Во, Васильович, кажу, треба цей атлетівців всіх зводити сюди. Ну, вже строять цей зоопарк свій. Пише вперше. Я їх кожен рік бачу, одні ті самі їздять. Вперше кажуть. Це як... Ладно, не буду матюкатись. О, гарні ці зірки. А от ціна квитків, інформацію розпространимо серед атлетівців. Все вже. Все построїли. Можна заходити сьогодні. Звірів не видно.